Від центральних банків до покупців Костка, однієї з найбільших роздрібних мереж в світі, здається, цими днями всі купують золото. Спотова ціна на золото сягнула майже 2400 доларів за тройську унцію. За рік золото здорожчало більш ніж на 18%. А до цього воно десь 3-4 роки було в боковому тренді в коридорі десь 1700-2000 доларів. А тепер ми бачимо справжню золоту лихоманку. Лунають прогнози і про 2700 доларів, і навіть про 3000 доларів за унцію на наступний рік від Goldman Sachs, від Citi, від інших гігантів, які поліпшують свої попередні оцінки. Давайте розберемось, які фактори в грі, хто штовхає золото до гори, яка мотивація гравців і куди все це може нас привести. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал. Прямо зараз натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Інвестори, які очікують на зниження Федеральним резервом базової відсоткової ставки, це вартість фактично грошей, є основною силою, що підштовхують ціни вгору. І стрибок підсилюється іншими факторами, включаючи попит центральних банків на чолі з Китаєм, які скуповують золото для того, щоб зменшити свою залежність від доларів США. Центральні банки розглядають золото як довгостроковий засіб збереження вартості та безпечний актив, перевірений часом, особливо під час економічних та міжнародних потрясінь. Золото вважається стійкою інвестицією. Коли відсоткові ставки падають, ціни на золото, як правило, навпаки зростають, оскільки злитки стають привабливішими, ніж активи, які приносять дохід, такі, наприклад, як облігації. Інвестори також розглядають золото як захист від інфляції, роблячи ставку на те, що злитки збережуть свою вартість, коли ціни зростуть. А ціни будуть зростати, тому що монетарна політика буде пом'якшена, а вона точно буде пом'якшена. Це лише питання часу. Скоро буде великий розворот в монетарній політиці, і це змінить всі умови на ринку. Є ще одне цікаве джерело попиту на золото і фактор, який штовхає його ціни догори. Народний банк Китаю купує золото вже 17-й місяць поспіль, наголошують в Reuters. Центральні банки прагнуть диверсифікуватись від американського долару і купувати золото на тлі геополітичної невизначеності, зазначають в UBS. Оскільки Китай нарощує свої резерви, попит підштовхує ціни вгору, які вже і так роздмухуються звичайними інвесторами. Китайські інвестори розглядають золото як альтернативний актив на тлі зниження цін на рухомості та обвалу котирувань акцій в останні роки. До речі, у 2023 році Народний банк Китаю купив більше золота, ніж усі інші центральні банки разом узяті. Експерти оцінили обсяг купівлі Китаєм дорогоцінного металу минулого року в 225 метричних тонн. Це приблизно чверть від 1037 тонн, куплених усіма центральними банками світу. Інші центральні банки, включаючи Індію та Туреччину, також нарощують свої золоті резерви. Зростання ВВП Індії також підживлює ці покупки, зазначають в UBS. Попит центральних банків на золото є знаком зменшення залежності від долара, за словами Ульфа Ліндаля, генерального директора Currency Research Associates. Долари стають все менш привабливими для центральних банків, які хочуть зменшити свою економічну залежність від США, наголошує експерт. Країни, що не є союзниками США, можуть накопичувати золото, щоб відмовитись від доларів, для зменшення вразливості до санкцій, підкреслюють в JP Morgan. Покупки центральними банками спричинили зростання цін на золото з 2022 року. Золото може дійсно увійти в епоху зростання, оскільки покупки золота центробанками у 2022 році були більш ніж вдвічі вищі за середній обсяг таких покупок за попереднє десятиліття, зазначають в JP Morgan. Підйом цін відбувався на тлі візиту міністра фінансів США Джанет Єлен до Китаю для обговорення фінансових та економічних відносин США та Китаю, зокрема того, що Єлен назвала надмірним виробництвом китайських електромобілів. Ми з вами говорили про те, що між США і Китаєм
триває фактична торгівельна війна, масштаб якої перевищує 500 мільярдів доларів, і через яку Китай вже перестав бути найбільшим торгівельним партнером США, таким партнером тепер стала Мексика. Ціни на нафту також зростають, становлячи загрозу для економіки США, наголошує Марк Занді, головний економіст Moody's. Вищі ціни на нафту, ймовірно, викличуть занепокоєння щодо інфляції, підвищуючи ціни на золото, згідно з дослідженнями UBS. Підвищення цін на золото сигналізує, що інвестори очікують на зниження ставок Федеральної резервної системи пізніше цього року, але можуть бути не впевнені в перспективах придушення інфляції без сповзання економіки США в рецесію, принаймні в форматі так званої м'якої посадки. UBS вважає, що очікування зниження ставок Федеральної резервної системи є досі основним драйвером бичачого настрою щодо золота. Голова Федеральної резервної системи Джером Пауэлл сказав на початку квітня, що інфляція все ще перебуває на непевному шляху до цільового показника ФРС у 2%, і що зниження ставок для ребалансування економіки, ймовірно, почнеться пізніше цього року. 51% інвесторів наразі очікують зниження на 0,25 пункту ставки ФРС вже в червні. Та дані про зростання робочих місць в березні перевершили очікування, ставлячи під сумнів потребу в кількох зниженнях ставок на тлі все ще сильної економіки. Тобто, оскільки безробіття не зростає, зайнятість доволі висока, то Федеральна резервна система США сумнівається в доцільності швидкого зниження ставок. І це цілком логічно. Більш того, індекс споживчих цін, улюблений індикатор інфляції ФРС, зріс на 2,5% за 12 місяців, які закінчились в лютому. Це трохи більше, ніж зростання на 2,4% в січні, згідно з даними Міністерства торгівлі, опублікованими минулого місяця. Місяць до місяця базовий індекс споживчих цін зріс на 0,3%. Отже, чому золото стрімко зростає зараз? Деякі інвестори купують золоті злитки, піддаючись хайпу навколо зростання цін, що ще більше підштовхує ціни догори. На Reddit горді власники золота часто роблять пости про свої запаси і покупки. Костка, один з найбільших ритейлерів світу, почав продавати золоті злитки навіть онлайн в серпні та зрібні монети в січні. За оцінкою Wells Fargo, тепер вони можуть продавати золото та срібло на суму до 200 мільйонів доларів щомісяця. Головний фінансовий директор Річард Галанті повідомив аналітикам в грудні, що компанія продала більш ніж на 100 мільйонів доларів золотих злитків в попередньому кварталі. Уявіть собі, ви приходите в магазин, купити якісь товари, і там золоті злітки. Тобто Костка робить це просто роздрібним товаром. Прискорена частота от цих постів на Reddit, швидкі онлайн розпродажі продукції та сильні щомісячні продажі в електронній комерції свідчать про різке зростання динаміки з моменту запуску цих послуг, заявили в Костка. Ліндель каже, що люди приєднуються до цієї нової золотої лихоманки, купуючи золото, оскільки наявний фон починає вказувати на суттєво вищі ціни в довгостроковій перспективі. Тобто високі очікування формують високий попит. Також варто зауважити, що золото є традиційним активом для зберігання під час політичної невизначеності. А зараз ми живемо з вами в епоху не тільки війни, а ще й виборів. Виборці в понад 60 країнах мають вирушити на виборчі дільниці цього року, включаючи президентські вибори в США. Це зростання політичної невизначеності, війна в нашій країні, війна на Близькому Сході, ризик загострення протистояння між Китаєм та США щодо Тайваню – все це підкреслює особливу цінність золота як антикризового активу або активу стабільності в епоху турбулентності. Тобто ми бачимо з вами як мінімум 4 фундаментальних фактори по золоту, які штовхають його ціни догори. Перший – це очікування зміни монетарної політики Федеральної резервної системи, перехід від політики дорогих грошей до політики дешевших грошей. І фактично тут золото знадобиться як антиінфляційний хедж, і інвестори заздалегідь роблять вже на це ставки.
Другий фактор – це попит з боку центральних банків країн, які хочуть знизити свою залежність від долара, відв'язатись від доларової системи. Це передусім Китай, а також інші країни глобального півдня так званого. Третій фактор – це ринковий попит інвесторів, які на фоні прогнозів аналітиків хочуть встигнути на цей інвестиційний потяг. І ми тут бачимо, окрім фундаментальних факторів, і психологічні, і хайп. Ну і якщо вже вибачте, в одному з найбільших ритейлерів світу на полицях можна придбати золото та срібло, то це вже цей актив переводить у дещо іншу категорію, робить його масовим і створює певний ажіотаж. Четвертий фактор – це загострення військових ризиків, геополітичної та економічної непередбачуваності, що підвищує попит на захисні активи. А Рей Даліо взагалі каже про зміну світового порядку. Ідеальний шторм. Але чи варто купувати золото індивідуальному інвестору, підприємцю? Чи варто копіювати, скажімо, те, що робить Центробанк Китаю? Взагалі, спираючись на які критерії варто приймати подібні інвестиційні рішення? Поговоримо про це з вами наступного разу. З вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, натисніть на дзвоник, щоб не пропускати наступні відео, і підтримайте мене на Patreon. Дякую.